звернути до людей, до депутатів, що нам потрібно навести порядок у нашому парку, так? Нам треба прийняти вам таке рішення, щоб ще дали Київська обласна адміністрація дала нам погодження. Бо ми вже дали на відвіди, ми пройшли вже екологи, ми пройшли все, а вони ще в нас треба іменно погодження кода. То ми, я прошу, щоб ви прийняли таке рішення і ви підтримали, щоб ми могли навести в нашому парку якось два проекти. Через те, що наш парк має державне значення? Це парк дерева, але не треба Пропоную внести до порядку денного 45-ї сесії ще два питання. Питання, яке озвучив Віктор Іванович, про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятники, пам'ятки садового парку мистецтва місцевого значення Ставищенський. Дивіться, тут 62 закреслюємо і пишемо про надання дозволу Ставищенському ЖКП на видалення дерев у парку. Всі встигаємо. 63. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах парку пам'ятки садового парку мистецтва місцевого значення Ставищенський. Доповідає Віктор Іванович Габлаківський з даного питання. Треба, щоб доповідав. Ставлю на голосування. Хто за? Увага. Хто за? Проти? Утримався.